Засідання 22-ї сесії Мукачівської районної ради проходило з урахуванням карантинних вимог. Депутати в масках та рукавичках. Попри незручності, всі питання порядку денного, а таких було 13, прийняли. Серед основних і найактуальніших – програма підтримки медиків. Ми прийняли програму підтримки медиків. Невелика сума, але враховуючи те, що ми основні кошти заклали у програму матеріального забезпечення, слідуючи, у нас там була програма, ми туди заклали, щоб боротьба із коронавірусом – це маски, рукавиці, медикаменти і ці дезінфіцюючі засоби і так далі. Все це ми заклали, там порядка почти півмільйона. В контексті цих рішень деякі депутати наголошували на необхідності прийняття жорсткіших заходів стосовно громадян, які не дотримуються карантинних заходів. Адже гроші з бюджету виділяють, щоб мінімізувати ризики заражень, в той час як чимало закарпатців ігнорують застереження. Цю неділю на прекрасній зоні від Польщина до Кузнятинців тільки було спокійно людей, що навіть в коротші часи стільки людей не було. Ми всі боремося з пандемією, ми всі кажемо, сидіть вдома, не виходьте. І в той же час, я вважаю, що моя особиста думка, можливо, я не зробив, районна державна адміністрація, наверное, і ми не приймаємо ніяких мір. Проте в цьому питанні депутати зійшлися на думці, що всі необхідні рішення вчора прийняв Кабмін, який посилив карантинні заходи та ввів додаткові обмеження. Щодо інших питань сесії, кілька пунктів порядку денного стосувалися змін меж населених пунктів Лалова, Березинки, Зубівки та Софії. Зміни по територіях ми брали, це зміни меж населених пунктів. Але це додаткові такі питання, які вже виникли під час цього, але змінюючи межі населеного пункту, селищна рада, сільська рада має можливість вже у новому цьому брати додаткові кошти за оренду землі, за оплату і так далі, майно і так далі. Наступна сесія вже за місяць. Варто сподіватися, що пройде вона вже у звичних, не карантинних умовах.